Вона сидить, йому болить. Янукович розказав іноземцям, як страждає його душа, що хоче, але не може помилувати Тимошенко. Увага на Донбас-арену. Україна застигла в очікуванні переможного дублю. На столицю нас Попов дозволив іноземцям справляти нужду, де заманеться. Добрий вечір. Ефір каналу ТВ підхоплює інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Він хоче, але не може. Віктору Януковичу болить за Юлію Тимошенко, але звільнити її він поки не в змозі. Про це президент України розказав в інтерв'ю американському журналу «Тайм». Публікація вийшла під промовистою назвою «Щире інтерв'ю українського президента. Політика – це вміння контролювати свої емоції». Віктор Янукович розказав, лідерка опозиції безперечно винна, а от європейські лідери, не розібравшись, захищають її. Та президент України милосердний і все одно готовий помилувати Бранку. Єдина затримка, що спершу суди повинні закрити всі справи по Тимошенко. Раніше Янукович вже говорив, що може помилувати засуджену, але лідерка опозиції відмовлялась навіть гіпотетично просити його про це. Найпростіше вирішення питання – це просто звільнити Тимошенко. Але я не можу вийти за рамки закону. Це питання можна підняти, коли судовий процес завершено, коли він буде завершений, коли суди винесуть свої рішення, включаючи Європейський суд з прав людини. Тоді президент має владу надати помилування. І коли цей час прийде, є процедура для цього. Але поки суди не винесуть своє рішення, я не маю влади робити це. Але ви хочете це зробити? Звичайно. Звичайно, я хочу. Іначе у відповідь пролунали сердиті заяви західних гостей. Депутат Європарламенту Ребекка Хармс закличе своїх колег розслідувати, у чиї кишені пішли гроші на Євро-2012. Такі повноваження у фрау Хармс є. Вона співголова фракції партії «Зелених» у Європарламенті, яка традиційно підтримує всі резолюції із засудженням ув'язнення Юлії Тимошенко. Депутати Європарламенту Ребекка Хармс та Вернер Шульц приїхали до України подивитись матч Голландія-Німеччина, а заразом зустрітися із Юлією Тимошенко. Зараз часто говорять, що спорт, політика, економіка та корупція зовсім не пов'язані між собою. Але після чемпіонату ми звернемо особливу увагу на корупцію і на те, як взагалі вдалося за настільки короткий час побудувати такі великі стадіони. І чому це відбувалося без тендерів і куди пішли ці гроші. Вікна до Європи не буде. Євроінтеграція України зупинена. Про це у своєму блозі написав міністр закордонних справ Швеції Карл Більд. Дипломат констатує, що політична ситуація в країні за останній рік лише погіршилася, а всьому виною процеси над Юлією Тимошенко і іншими політв'язнями. На що український колега, міністр Грищенко, уже заявив, жодних гальм у відносинах він не бачить. Україна, мовляв, повільно, але впевнено крокує до зближення з ЄС. А от всередині самої Єврозони він бачить проблеми. Але Грищенко сподівається, що вони не завадять розібратися із тим, що відбувається в Україні. Нігде і ніяк не відчувається, що ми приостановились в процесі нашого приближення к Євросоюзу. Ідуть активні консультації по всім секторальним програмам. Партію Ющенка вигнали з опозиції. Члени комітету опору диктатурі виключили нашу Україну зі своїх лав. Покарали помаранчевих за, я тут процитую, за систематичні порушення попередніх рішень коду та за систематичну співпрацю з режимом Януковича. Таке рішення ухвалили одноголосно представники всіх опозиційних сил, що входять до комітету. Ані Віктор Ющенко, ані інші представники нашої України на таке рішення поки не відреагували. Нагадаю, 24 травня з нашої України пішов голова партії, ексочільник СБУ Валентин Наливайченко. Мовний розкол відкладається принаймні на один тиждень. Про це у мережі Фейсбук повідомив спікер парламенту Володимир Литвин. Пояснив, проголосувати документ 19 червня, як планували у більшості, не дозволяє регламент. Мовляв, лише наступного вівторка спливає час для внесення поправок. Їх, до речі, вже назбиралося біля 400. Щоправда, дати, коли ж законопроект Колісніченка-Ківалова винесуть на друге читання, спікер не повідомив. Франція нагадала Україні про свої політичні принципи за кілька хвилин до початку матчу між збірними двох держав. Офіційний Париж закликав українську владу звільнити політв'язнів. Відповідну заяву оприлюднило МЗС П'ятої Республіки. Жертв вибіркового правосуддя перелічили поіменно. Це Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, Георгій Філіпчук та Валерій Іващенко. Франція й раніше висловлювала стурбованість стосовно долі колишніх членів уряду. 31 травня Кабінет міністрів у повному складі оголосив бойкот Євро-2012. Болівати за збірну вдома вирішив і президент П'ятої Республіки.
республіки Франсуа Оланд. Свого слова політики дотримали. Жоден з них сьогодні не з'явився на трибунах Донецького стадіону. Квитки по 5 тисяч гривень і гонитва за перекупником. У Донецьку вже зранку у касах Донбас-арени не було перепусток на матч Україна-Франція. Натомість охочі могли їх придбати у спекулянтів. Одного упіймала охорона стадіону. Свідком став журналіст видання «Донець Коментарі». Як йому пояснили секюріті, чоловік продавав квитки по 5 тисяч, у кілька разів дорожче за номінал. Його спровадили до міліції, там розповіли, що загрожує чоловікові штраф у 340 гривень, а конфіскат передали до кас. Чим ще відзначився Донецьк напередодні матчу? Дізнавалися наші кореспонденти. Вулиця Артема, центральна у Донецьку, нині заявила про себе як найбільш патріотична в місті. Майже на кожному балконі національний прапор. Хто не мав свого, почепили комунальники. Французькі фани готувалися у кемпінгу. Одне з улюблених місць – кафе на території містечка. Я вже пробував борщ, мені дуже сподобалось. Борщ та суп – тепер мої улюблені страви. Мені сподобалися українці. Втім, сьогодні переможе Франція. Вранці українські журналісти програли в футбол французьким з рахунком 12-4. Вважають, нічого дивного. На боці команди суперників виступав володар Кубку Європи, а нині коментатор Роберт Пірес. Серед наших – звичайні акули пера. Хлопці всі в хорошій спортивній формі, тому грати важко, але ми відчуваємо себе трохи сильніше. Я вважаю, що і між національними збірними переможе Франція, хоча Україна дуже сильний суперник. У французів хороший колектив, зіграний, збалансований, вони грають на велике поле, а у нас ребята конкретно на велике поле. Грають не так часто, як того хотілося б. У цей час на вулицях наче карнавал. В кумедних костюмах і українці, і французи співали і фотографувалися одне з одним. Признайся мені, звідки в тебе ці чари? То є чиста вода, то є бистра вода синіє. Під вечір усі плани і вболівальникам, і командам зіпсувала потужна злива. Вже через 5 хвилин гру зупинили, а багато місць на стадіоні спорожніли. Любов Ніколаєва, Олександр Санін, Сергій Капустін, ТВАЙ. Ви бачили, як невдало розпочався цей матч. Футболісти грають лише останні 30 хвилин. Поки що рахунок їм розмочити не вдалося. Як сприймають фанати те, що відбувається на полі у Донецьку, але фанати у фан-зоні у Києві? Зараз ми запитаємо моєї колеги Анастасії Станко. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Настю, я вас вітаю. Чи багато людей зібралося у столичній фан-зоні і які емоції вирують? Вітаю, Олексію! Ну, власне, тут у фан-зоні на Хрещатику просто неймовірна кількість людей. Виглядає все на те, що Україна таки повірила у свою збірну, тому що зараз люду набагато більше, ніж тоді, коли був перший матч України зі збірною Швецією. Зокрема, прошу подивитися, ось там, де є вхід у фан-зону, на Майдані Незалежності, туди вже не пускають людей. Нагадаю, фан-зона на Хрещатику вміщає всього 70 тисяч людей. Зараз їх набагато більше, тому що з цього боку вони вже тягнуться на Михайлівську, в сторону Михайлівської площі. А туди, коли ми ще могли пройти фан-зоною на Хрещатику, то бачили, що люди виходять уже на вулицю Червоноармійську, туди в сторону до метро Льва Толстого. Тобто справді неймовірна кількість народу. Що ж до емоцій, які тут вирують, то спочатку народ трохи почав розходитися, коли почався дощ і збірна припинила грати на деякий час. Але люди говорили, що це все-таки на фарт, тобто збірні пощастить, і дощ – це хороший знак для збірної України, і що все-таки вона переможе. Що ж до того, як люди розмальовують себе, то вже не ось такі от синьо-жовті прапорці, як в мене на обличчі, вони малюють, а малюють результат матчу. Більшість з них малює такий результат, що це буде 4-0. Україна переможе з результатом 4-0, незважаючи на те, що суперник у збірної України дуже-дуже і дуже серйозний. Зараз пропоную послухати тут найзапекліші фанатів, які біля нас стоять, як вони реагують на гру збірної України. Скажіть, будь ласка, які емоції вас зараз переповнюють і чи думаєте ви, що Україна виграє? Україна! Україна! Вперед! Україна! Україна! Вперед! Україна! Україна! Вперед! Як ви думаєте, з яким рахунком сьогодні зіграють збірні?
Україна 1-0. Думаю, з вами буде рахунок мінімум. Україна виграє. 1-0. Україна виграє. 2-0. 2-0 мінімум буде. Дякуємо. Тож бачите, що фанати налаштовані позитивно, незважаючи на те, що поки що більшість голів, ну не голів, а таких небезпечних передач іде саме у ворота збірної України. Але, на щастя, тут викрикають найбільше ім'я і прізвище воротаря збірної України П'ятова. І дякують йому за те, що він поки що, ну я думаю, що і надалі ці голи відбиває. Студія. Дякую, це була не менш емоційна, ніж фанати, які зібралися у столичній фан-зоні, кореспондентка ТВ Анастасія Станко. Ми повернемося ще до Хрещатика. У нас заплановане іще одне включення з фан-зони. Ну, раптом наші почнуть вигравати, ми ж не можемо не передати вам тих емоцій, які там будуть вирувати. У Дніпропетровську тим часом розібрали фан-зону, яка з початку чемпіонату не пропрацювала і жодного дня. У організаторів виникли проблеми з міськвиконкомом і міліцією. Мерія не підписала документ на проведення заходу. Правоохоронці відмовилися патрулювати фан-зону. За словами міліціонерів, до них звернулися у день відкриття Євро, і забезпечити охорону у такий короткий час було просто неможливо. До того ж, в УЄФА є вимоги до фан-зон: огороджена територія, стюарти, медична допомога, угода з комунальниками, що прибиратимуть тощо. Цього всього не було, пояснив заступник міської міліції Володимир Седлецький. Тому дніпропетровцям слід чекати фестивалю, який офіційні спонсори Євро влаштовують 21 червня. Організатори фан-зони переконують, міська влада просто боїться великих натовпів після вибухів, які прогриміли у місті наприкінці квітня. Все необходимо документация для организации публичной трансляции у нас в порядке. У нас есть подписаны договора с медиками, с муниципальной гвардией, с МЧС, то есть они все поддержали, остались у нас не подписаны милиция. Масса неузгодженных питань было. Тому ми не завізували. Ми не забороняли, ми не завізували проведення цього заходу. Той документ, який вони нам показали, от я теж їздив, консультувався з спеціалістами, з інтернету на англійському язикі, ні голограми, ніякої спечатки. Це ще не всі новини цього дня. У другій частині випуску говоримо про таке. Вибуховий допит. У зустріч слідчих із Собчак і компанією втрутилися телефонні терористи. Реванш польської битви. Російські ультрас пішли на Варшаву. Душ для британських фанів. До столичної фан-зони звезли водомети. Черговий допит представників російської опозиції ледь не зірвався через загрозу вибуху. Про замінування слідчого комітету повідомили телефонні терористи. Дзвінок пролунав щойно Ілля Яшин та Ксенія Собчак з'явилися в установі. Загроза вибуху, яка зрештою виявилась хибною, не завадила слідчим допитати активістів. Щоправда, для цього їх відправили в інше місце. При цьому слідчі поцікавилися Собчак, чи не пов'язана вона часом з телефонними хуліганами. Після допиту слідчі натякнули пресі. Дуже скоро деякі опозиціонери можуть змінити статус свідків на статус підозрюваних у справі про сутички під час маршу мільйонів. Розплата за Варшавську битву. Кілька місяців тюрми отримали двоє російських уболівальників за бійку в день матчу Росія-Польща. Покарання відбуватимуть на польській території. Ще четверо росіян поки залишаються без вироку. Варшавський суд дав поліції 3 місяці, аби зібрати про них додаткові свідчення. Весь цей період фанати залишатимуться під арештом. Покарання не вдалося уникнути і польським хуліганам. Двоє фанів отримали кілька місяців ув'язнення. Ще близько 100 вболівальників відбулися умовними строками та штрафами. Нагадаємо, всього у ході безладів поліцейські затримали 184 особи. Попри вироки суду, російські хулігани планують взяти реванш. Кількасот так званих ультрас їдуть до Варшави, аби помститися за своїх співвітчизників. Такими повідомленнями рясніє мережа Twitter. Якщо вірити прогнозам, основна частина месників приїде завтра, саме тоді, коли збірна Росії гратиме з командою Греції. Російські медіа доливають олію вогонь. Хулігани підстерігатимуть польських фанів на околицях Варшави, оскільки там менше поліції. Водночас польська сторона обіцяє, сутички фанатів більше не повторяться. Для цього правоохоронці посилили заходи безпеки. Другий матч групи D між збірними Англії та Швеції розпочнеться вже за годину на столичному НСК «Олімпійський». Поразка на цій арені від України негативно позначилася на мікрокліматі у стані вікінгів. Після матчу з українцями глеки побили Златан Ібрагімович та Олаф Мьольберг. Футболісти не розмовляють між собою і подейкують, що навіть розділили команду на 2 табори. Натомість наставник скандинавів Ерік Хамрен вірить, що усі непорозуміння зникнуть, щойно гравці опиняться на полі. За останні 44 роки шведи жодного разу не поступали
англійцям в офіційних матчах. Порушити неприємну для себе традицію представники британської корони сподіваються за рахунок потужної лінії півзахисту, а також дотримання ігрової дисципліни, якої не вистачало у протистоянні з французами. Початок зустрічі о 21:45. Водометами зустріли у столиці фанів із Англії. До Києва вони приїхали підтримати свою збірну. Матч між підданими королеви та шведами розпочнеться приблизно за годину на НСК «Олімпійське». З однією з версій спецавтомобілі приготували про всяк випадок, знаючи гарячі нори британських болівальників. Та англійським фанам такі приготування не сподобались. Вони фотографувалися поруч із технікою і запевняли, бійок від них не дочекаються. Ми дуже позитивно налаштовані, тільки на випивку і любов ще заспіваємо. Дарма нас бояться, нам не потрібні вони. Натомість у фан-зоні англійці та шведи гучно чекають на вихід своїх команд. Британці прогнозують своїм перемогу із рахунком 3-0. Шведи ж розраховують на нічию. Один, один, п'ять, п'ять. 3-0. Напередодні ж власний матч другого туру у квартеті Сі зіграли головні фаворити Єврочемпіонату – іспанці. Після невиразної нічиєї у стартовому поєдинку з італійцями чинні чемпіони не мали шансу на помилку, тому зустріч проти збірної Ірландії провели на високому рівні. Вже на четвертій хвилині Торрес відкрив лік забитим м'ячам. По перерві нападник іспанців оформив дуплет, а ще поразу представників британських островів засмутили Сілва та Фабрегас. Розгром 4-0 суттєво наблизив червону фурію до виходу із групи. Цей успіх уболівальники піренейців відзначили масовими гуляннями по всій Європі. Особливо не побивалися ірландські фанати, які ні на що не сподівалися у матчі з потенційно сильнішим суперником. Відтак Ірландія достроково вибуває з боротьби за дві чільні позиції групи. Шанси на плей-офф зберігають Іспанія, також Хорватія і Італія, які напередодні розписали між собою мир 1-1. Ми створили багато нагод у другому таймі і скористалися ними. Я вірю, що наша команда виграє чемпіонат. Звісно, німці або ще хтось спробують заступити нам шлях до золота, але Іспанія сьогодні довела, що вона грає краще за решту команд цього турніру. У нас не було нічого, ані тактики, ані зіркових футболістів, щоб ми могли протиставити іспанцям. Вони були сильнішими за усіма показниками, тому підсумок цілком логічний. Ну а вже завтра остаточно визначаться обидва чвертьфіналісти Євро-12 від групи А. Якщо росіянам достатньо навіть нічиєї у дуелі з греками, то у протистоянні Польщі і Чехії обидві команди битимуться лише за перемогу. Далі прогноз аналітичний від каналу ТВ. Учасники чвертьфіналу Чемпіонату Європи від групи А визначаться в останньому турі. Збірна Росії після перемоги над чехами та нічиєї у матчі з поляками має найкращі перспективи. Підопічні Діка Адвоката здобули 4 пункти і не відчувають кадрових проблем перед поєдинком із греками. Навіть нічийний результат на Варшавському стадіоні прочинить перед нашими північно-східними сусідами шлях до наступного раунду. Грекам натомість набагато важче. Заключний поєдинок групової стадії еліни мають будь-що вигравати, але й цього їм може не вистачити. Тому не лише на себе, а й на прихильність фортуни розраховують Салпінгідіс і решта синьо-білих. Ми потрапили до складного становища, однак нам не звикати. 2004-го у нас також ніхто не вірив, а ми взяли і виграли чемпіонат. Чому б не повторити це знову? У ситуації пан або пропав перебувають і співорганізатори «Європоляки». В обох попередніх матчах підлеглі Францишика Смуди задовольнилися нічиїми, пропустивши вперед і росіян, і чехів. З останніми червоно-білим доведеться закривати груповий раунд. Польщі потрібна лише перемога, тому атмосфера у Вроцлаві обіцяє набути вибухонебезпечних масштабів. Ми дуже розраховуємо на підтримку рідних уболівальників. Вони вже давно очікують від нас перемоги і потрібно нарешті подарувати усій Польщі заслужені 3 очки та місце у чвертьфіналі. Чи не заради цього ми влаштовували цей чемпіонат? Обидва матчі розпочнуться на польських стадіонах одночасно – о 21:45 за київським часом. Тож інтрига зберігатиметься до останніх секунд. Сергій Омельчук, ТВ. Туалетна нерівність. Мочитись серед столиці тепер можна тільки іноземцям. За це їх штрафувати не будуть, пообіцяв голова КМДА Олександр Попов. У столиці вже відзначилися шведи, перед матчем справивши свої потреби прямо на бульварі Лесі Українки. А от українських уболівальників за такі несанкціоновані фонтани таки сваритимуть. За законом, такий вчинок кваліфікується як дрібне хуліганство і карається штрафом у 51 гривню. Якщо це повториться, українця можуть навіть посадити за грати на 15 діб. Європейцям за туалет просто неба правоохоронці
не роблять навіть зауважень, ріки після них начебто обробляють спеціальними сумішами. Ми це робимо після того, як шведи проходять своїм маршрутом до стадіону обов'язково, відразу, до речі, після такої проходки. Ну і безумовно, як закривається фан-зона. Чому іноземців не штрафують? Ну, люди приїхали відпочивати. Нехай відпочивають. І пригоди іноземців в Україні. Дорогі готелі, хитрі таксисти та скупі офіціанти. Закордонні фанати з різних кутків світу Київ називають одним із найдорожчих міст Європи. Що іще говорять вони про Україну, з яким настроєм повертатимуться додому – далі. Не смакують українського. Ці студенти зі Швеції вже третій день, як відмовилися від нашої кухні. Розповідають, у перші дні євро спробували у столичних кав'ярнях борщ, м'ясо і деруни. Та заплативши за все по 200 гривень, тепер їдять у Макдональдсі. Чесно, їжа хороша, але навкруги настільки малі порції. Якщо ти купуєш два маленькі курячі крильця за 10 доларів, це надто, ну надто багато. Джиммі та Карл після огляду матчу на Хрещатику годину проблукали у пошуках таксі. Зізнаються, машин було багато, проте просили у 5 разів більше, аніж коли їхали у фан-зону. З нас брали 40-50 гривень, коли ми їхали туди, а коли поверталися тією ж дорогою, то просили 100-200. Але все окей, в таксистів є сім'ї, діти, їх треба годувати. Вартість номерів у готелях покусала канадців. Решта річ, відвідали близько 10 чемпіонатів у різних країнах світу. Проте двозіркових готелів за ціною 5 зірок не зустрічали ніде, окрім Києва. За 6 ночей у готелі ми заплатили 23 тисячі ваших гривень. Це 5 тисяч канадських доларів. Дуже багато. Це божевілля. Що покращило настрій футбольним фанатам, то це українське пиво. Навіть ціна у фан-зоні по 30 гривень за літр тішить Ротшера. Після хмільного швед хвалить українських дівчат та ладен поселитися в Україні. Це добра країна. Це дуже добра країна. Ми любимо українських дівчат. Ми любимо Україну. We love Ukraine! У захваті від українців і темношкірі Джеймс та Моріс. Кажуть, преса лякала, мовляв, у Києві багато расистів. Тепер скандинави фотографують фан-зону та усміхнених людей, щоб розвінчати міф, яким залякували туристів. Як виявилось, жодних проблем. Чудові люди. Ми щойно їхали в переповненому метро, не побачили жодного косого погляду. Іноземці вже перевірили, чи небезпечні прогулянки нічним Києвом. Німець Крістіан хизується, гуляв де хотів, хоч у турфірмі його від цього і застерігали. Звичайно, я ж гуляв і сам, і з друзями, але там, де не було простих людей, була міліція. А де не було міліції, то й там не було жодних проблем для нас. Ці хлопці із Данії приїхали сьогодні вранці, показують нам фотографії. Вже побували у музеї Голодомору, Андріївському узвозі та ботанічному саду. Прокаталися Дніпром на екскурсійному катері. Шкодують лише, що ні в музеї, ні у подорожі річкою гіди не розмовляли англійською. Я не очікував, що розповідь буде українською, тому я не зрозумів жодного слова. Але ми зробили трохи гарних фотознімків, і нам сподобалися гарні українські місцини. Сьогодні до Києва приїхали делегацію 200 фанів із Азербайджану. Їхня збірна у євроматчах не грає, проте вболівають за слов'ян. Ми сподіваємося, що Франція, Україна побіжить Україна. За Україну будете боліти? Звісно, будемо боліти. За своїх. Вперед, Шева! Оксана Тупальська, Данило Городецький, Тивай. На цьому у мене все. Я дуже дякую вам за це спілкування. Прощаюся до понеділка і бажаю приємних вихідних. Ну, а зарядить вас гарним настроєм на ці вихідні канал Тивай. У нас попереду вечір сатири та гумору. Рівно о 9:00 відчинить свої двері кабаре «Вісіолий пісіс». Хай вам буде весело.